У Івано-Франківську родичам полеглих у російсько-українській війні героїв вручили нагороди. Це буде пам'ять до моєї смерті. Це моє життя. На Прикарпатті за минулий тиждень зафіксували 8 тисяч випадків захворювань на ГРВІ та грип. Ми вважаємо, що це грип, тому що раптовий початок, висока температура. Волонтери із Чернігова відвезли на передову майже 160 автомобілів. Завдяки цим автомобілям ми маємо багато стратегічних перемог. Полеглих у російсько-українській війні героїв вшанували сьогодні у Івано-Франківську. Церемоніал під назвою «Дзвін пам'яті» провели у меморіальному сквері міста. Тут зібралися родичі та побратими захисників із Прикарпаття, духовенство, представники влади та жителі міста. Загиблих на фронті воїнів вшанували хвилиною мовчання, а опісля відслужили панахиду. Родичам полеглих у боях військовослужбовців вручили нагороди. Орденами за мужність 3-го ступеня посмертно нагородили 9 воїнів. Медаль полеглого у боях проти окупантів сина Івана зі сльозами на очах отримав Ярослав Матлюк. Це пам'ять про мого сина Іванка. Дай Бог. Це перша сьогодні нагорода. І я хотів, щоб він був живий, живий цю нагороду отримав. Це буде пам'ять до моєї смерті. Це моє життя. Синку Івана. Серед посмертно нагороджених героїв Андрій Зуб'як із села Ямниця. Родичі військовослужбовця розповідають, що він захищав країну з 2015 року у зоні проведення АТО і операції Об'єднаних сил. А коли розпочалося повномасштабне вторгнення, із першого дня повернувся до лав Збройних сил. Загинув воїн у червні на Донеччині. Зараз починав з Чорнобиля, перекинули на Донецьк. Загинув десь у районі Покровська. Ми будемо його пам'ятати і всіх інших героїв. Хай вони спочивають. Посмертний орден свого сина отримав Михайло Гуцуляк. Чоловік розповідає, що його син Василь боронив країну від загарбників з 2014 року. Коли росіяни вторглися 24 лютого, воїн відправився на фронт, а його брат і сестра повернулися з-за кордону, аби допомагати країні. Батько сім'ї пригадує, що Василь був дуже відповідальним, обізнаним і надзвичайно мужнім. Загинув військовослужбовець 19 червня у боях на Луганщині. Знаєте, мені не віриться, мені здається, що він до нас приїздив, що він зараз приїде. Я ще не можу війти в такийсь, що його вже немає, я не можу. Наскільки це була людина така, ще раз кажу, доброзичлива, порядна, принципово у своїй роботі ставився, він до всього. Він так себе тримав, я просто йому завідував, як людина може себе так мужньо тримати, пройти в такі пекло війни. Окрім орденів за мужність, родичі загиблих військовослужбовців отримали нагороди за заслуги перед Прикарпаттям. Такі відзнаки посмертно отримали 4 воїнів. Василь Скрипка, Андрій Шостакевич, Суспільне новини, Івано-Франківськ. Будинок у Тлумацькій громаді, в який вранці 29 грудня влучила російська ракета, зголосилися відремонтувати благодійники. Про це на фейсбук-сторінці повідомила голова Івано-Франківської обласної військової адміністрації Світлана Онищук. Як ідеться у дописі, благодійники зголосилися відновити помешкання, щоб новорічно-різдвяні свята родина зустріла у рідній домівці. Нагадаю, вранці 29 грудня військові Російської Федерації влучили ракетою у житловий будинок у селі Тлумацької громади. Інформацію про влучання ракети оприлюднив заступник керівника Офісу президента Кирило Тимошенко. У момент удару у помешканні перебували власниця дому із 3-річною донькою. Вони сиділи в іншій кімнаті. За фактом обстрілу Росією цивільних об'єктів на Прикарпатті, працівники Служби безпеки України в області розпочали розслідування. Франківець Роман Томків прийшов на прийом до сімейної лікарки, адже, каже, хворіє на грип. Чоловік розповідає, перші симптоми відчув тиждень тому. Пізніше захворіли й інші члени його сім'ї. Почало знов втекти. На слідуючий день температура 39,5. І потім почалось якесь першіння в горлі і кашель. Це перший раз в мене таке. У мене у цей період коронавірусу я все на ногах переносив. Просто я не замічав цього.
Євгенія Возняк каже, також має симптоми грипу. Проявляється легко, кашель, горло болить, температура відносно невисока. Упродовж останнього місяця зросла кількість людей, які звертаються з симптомами ГРВІ та грипу. Зараз це приблизно 70% від усіх відвідувачів поліклініки, каже лікарка-терапевтка закладу Тетяна Сем'янчук. В минулому сезоні в нас більше було ковідної інфекції, коронавірусна хвороба переважала. В цьому сезоні ми спостерігаємо, все ж таки, ми вважаємо, що це грип. Тому що раптовий початок, висока температура, виражена слабість, болі в горлі. Лікарка каже, аби захиститися від грипу, вона перш за все рекомендує своїм пацієнтам щепитися. Ця вакцинація не входить у календар профілактичних щеплень, тож препарат потрібно купити за власні гроші. Може в нас вакцинуватися, прийти, і ми вакцинуємо, в нас щодня може проводитися ця вакцинація. Потрібно звернутися до свого сімейного лікаря, який підкаже, на котру годину можна прийти і провести щеплення. За словами головного державного санітарного лікаря області Руслана Савчука, протягом минулого тижня на Прикарпатті зареєстрували 8 тисяч осіб з діагнозом ГРВІ та грип. Окрім того, протягом цього епідсезону зареєстрували 2 летальних випадки. Зразків матеріалу, який ми подали від хворих з підозрою на грип та ГРВІ, підтверджені вказано про те, що циркулює зараз активно штам вірусу грипу А. Це грип Дарвін, тобто H3N2. Він не має такої надзвичайної особливості відносно інших штамів, але тим не менше він є небезпечний. Я хочу також нагадати про те, що на зараз іде таке нашарування захворювання, йде активно зараз COVID-19, нашаровується грип та ГРВІ, оскільки почався підсезон. Не просто зараз самостійно визначити, чи то грип, чи то ковід. Я в будь-якому разі рекомендую всім громадянам, кого є найменші симптоми, звертатися до сімейного лікаря. За словами Руслана Савчука, наразі на Прикарпатті від грипу та ГРВІ щепилися 1050 людей. Наразі вакцина є у продажі в окремих аптеках. Оксана Василик, Ілона Захарук, Роман Волелик, Суспільне новини, Івано-Франківськ. Поруч з пунктом незламності у середмісті Івано-Франківська рятувальники розповідають, як правильно та безпечно використовувати новорічну ілюмінацію та як діяти у випадку надзвичайної ситуації. Рятувальник Андрій Шевчук розповідає, як правильно користуватися вогнегасником та які види вогнегасників бувають. Також додає, у випадку загоряння ялинки гасити полум'я водою не можна, потрібно використати вогнегасник чи вологе простирадло. Щоб його привести в нормальний робочий стан, вам необхідно провести його простукування або стрісання порошку. Таким методом. Також на вогнегаснику є запобіжна чека. Вона досить легко витягується. Мінімальна дистанція перебування до полум'я – це є 1 метр. Перед подачею безпосередньо на полум'я порошку ви зобов'язані зробити попередній пуск, створивши хмару, яка дозволить в першу чергу забезпечити вас у випадку потоку, теплового потоку на вас. Речниця Державної служби надзвичайних ситуацій в області Христина Парцович каже, використовувати піротехніку у військовий час заборонено законом. В цьому питанні є не тільки юридичний аспект, а є морально-етичний аспект. І закликаємо всіх, хто буде мати бажання запускати феєрверк, згадати наших воїнів, згадати наших переселенців, які в нас тут є. Як слід вибирати гірлянди на ялинку та користуватися ними, щоб вони не призвели до загоряння новорічного дерева, розповідає рятувальник Андрій Сідоров. Щоб виріб був із січенням проводів товстіше, ніж, як показано на цій ялинці. Не треба брати самий дешевий варіант, бо тому що, як правило, дешевий варіант, він більш схильніший до аварійних режимів роботи. Франківка Ірина Дольна, яка слухала рятувальників, каже, отримала цікаву інформацію. Можливо, якщо би було якесь загорання от з ялинкою, розгубився би, а так собі пригадав, ну, було корисно, що пригадали моменти, які можна застосувати в якихось випадках неприємних. Також рятувальники роздавали листівки з порадами, як уникнути надзвичайних ситуацій у різдвяно-новорічні свята. Оксана Василик, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Вартість всіх продуктових наборів – близько 40 тисяч гривень, розповідає організатор акції «Баді», засновник благодійного фонду «Сила добра ІФ», командир роти спецпризначення «Сафарі» Руслан Павлов. Каже, що сьогодні перебуває на реабілітації в Івано-Франківську і спільно з іншими волонтерами вирішили провести вже третю за рахунком таку акцію. В кожен такий пакунок різдвяний, новорічний входить гречана крупа, рисова крупа, горох, пшенична крупа, входить олія, яйця, палочка ковбаси, шпроти в олії. Вероніка Михайлишин вперше долучилася до такої акції ще близько 2 років тому. Для нас це просто 2 пакети продуктів, а для них це диво. На обліку в Івано-Франківському територіальному центрі соціального обслуговування населення більше 2 тисяч самотніх людей похилого віку та осіб з інвалідністю, розповідає завідувачка відділення організації надання допомоги Івано-Франківського територіального центру соціального обслуговування населення Наталія Хміль. Ця допомога є вкрай необхідною, тому що так як у людей складається важке матеріальне становище, люди витрачають багато коштів на лікування, на придбання найнеобхіднішого, і ця допомога дуже важлива для людей. 50 продуктових наборів сьогодні впродовж дня на 6 автомобілях волонтери розвозитимуть малозабезпеченим людям в Івано-Франківську. Юрій Надольський, Суспільне новини, Івано-Франківськ. Жителі села Чернігів об'єдналися у 2014 році задля допомоги українським бійцям. Вони створили благодійний фонд власними зусиллями. У цьому приміщенні збирають гуманітарну допомогу на фронт та військову амуніцію. Співзасновник фонду Андрій Коваль пригадує, усе почалося з Революції Гідності. Каже, відтоді вони невпинно працюють на перемогу. Раніше ми опікувалися якимись вразливими верствами населення. Коли почалося в 2014 році, ми були активними учасниками Революції Гідності і після того допомагали хлопцям, які пішли на схід. Усю допомогу волонтери самі відвозять на передову. Окрім цього, вони доставляють автівки бійцям. Усього, за словами голови благодійного фонду, власними зусиллями Степана Куцмиди з штабу відправили майже 160 автомобілів. Чоловік понад 40 разів відвозив сам усю допомогу. Частину з автівок волонтери купили самі, збираючи гроші, решту – бійці або їх рідні. Також усі автомобілі волонтери обслуговують. Перед тим, як везти їх на фронт, машини ремонтують та фарбують. Наша армія дуже мобільна. Завдяки цим автомобілям ми маємо багато стратегічних перемог. Тобто хлопці групами по 5 чоловік, по 4 цих автомобілях вилітають, луплять москаликів, там бувають певну кількість, тікають. Вони ж там на своїх великих машинах не є такі мобільні. Приблизно 2 рази на місяць волонтери їдуть на схід. Вони везуть автомобілі, посилки від рідних та ті речі, які військові замовляють. Усе, що зараз є в штабі, передають благодійники за кордону – Польщі, Німеччини, Італії, Канади та Америки. Волонтер Андрій Коваль показує теплі речі для військових, які закупили в українського виробника. Каже, таким чином намагаються ще й підтримувати місцевий бізнес. Часто десь співпрацюємо з благодійниками, з нашою діаспорою, і які передають там тактичне взуття, там тактичні рукавиці, наколінники, форму. Зараз зимою це теплий одяг, термобілизна, там зігріваючі такі устілки. Не забуваю дякувати волонтерам за їхню роботу і бійці. Після кожної поїздки вони передають до штабу військові експонати, гільзи від снарядів та підписані прапори. Це касетна ракета, вона оце з Гуляйполя привезена. Хлопці, слава Богу, живі після її попадання там біля їхніх позицій. Оце, наприклад, з гори Карачун. Ракета теж хлопці нам передали. Слава Богу, всі живі. Безпілотник також був збитий під Бахмутом от російський. Це нам хлопці передали. За словами Степана Куцмиди, волонтери також допомагають і вимушеним переселенцям, які оселилися в їхньому селі. Відправлятимуть допомогу і нашим бійцям надалі. Адже завдяки спільним зусиллям, каже Степан, Україна переможе. Наразі ж волонтери готуються до наступної поїздки. Каріна Борисевич, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківщина.